24 березня з метою активізації творчої діяльності аматорських драматичних колективів Дубов'язівської селищної ради, розвитку театрального мистецтва і підвищення його ролі у формуванні естетичних смаків та уподобань населення, напередодні Дня театру в Дубов'язівському сільському будинку культури був проведений фестиваль драматичних колективів «Театральна веселка». Фестиваль проводився у двох номінаціях – дитячі драматичні колективи і дорослі драматичні колективи. З побажаннями творчого натхнення та перемоги до учасників фестивалю звернулася заступник селищного голови Олена Григорівна Бохан. Саме сьогодні на сцені буде панувати дух театру, дух мистецтва. Буде відбуватися рух уперед. І тому сьогодні переможуть у нас таланти, творчість, креативність, обдарованість. І саме головне – те, що ми з вами зберігаємо наші культурні національні традиції. Ми вчимо молодь, ми передаємо свій досвід. Я хочу побажати вам всього найкращого – здоров'я, успіхів, творчості, злетів, які будуть тільки вас підносити на новий рівень, щоб все збулося в ваших сім'ях, добробуту і всього найкращого. Всі колективи показали високий рівень акторської майстерності. Звідки я знаю? А хто ж ти знає? Таке ти знаєш. Чого ж цього не можна запитати? От бачиш, там питає Біка Рожа, чи я хороша? А я самій киваю верховітці, найкраща у світі. А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі. Переможцями стали драматичний колектив Курилівського сільського будинку культури, драматичний колектив Красненського сільського будинку культури, а серед дорослих драматичних колективів – драматичний колектив Тернівського сільського клубу, драматичний колектив Красненського сільського будинку культури, колектив Шпотівського сільського будинку культури, драматичний колектив Салтиківського сільського клубу, драматичний колектив Курилівського сільського будинку культури. Вітаємо переможців і бажаємо всім натхнення, втілення найсміливіших творчих задумів, нових яскравих постановок, благополуччя та визнання глядачів.